дійсності велика кількість опадів, це понормовано випало порівняно з попередніми періодами, тому лівньова каналізація не встигала справлятись. Пару годин і все, вся вода зійшла. У нас є комунальне підприємство, яке слідкує за системою водовідведення. У нас 2 роки виділялися кошти на прочистку загальноміського каналу. І на сьогоднішній день, якщо брати проблему по місту, у нас набагато краща ситуація.